У Костополі на одній з виборчих дільниць були знайдені незаповнені протоколи результатів голосування із усіма підписами членів комісії та печаткою. Відповідно, замовник, вважають спостерігачі, може поставити там бажані для себе цифри. Приміщення міської територіальної виборчої комісії в сусідньому приміщенні виявив протоколи дільничої комісії номер 515, яка знаходиться по вулиці Сарненській. Бюлетені були заповнені неналежним чином, були завірені підписами та печаткою дільничої виборчої комісії, проте в ній не було результатів волевиявлення, що є саме по собі злочином. Відповідно, звернувся до органів внутрішніх справ з заявою про вчинення кримінального правопорушення. За словами спостерігача від опори Сергія Сабо, за такі дії, тобто підробку документів, членам дільничної виборчої комісії може загрожувати від 5 до 7 років позбавлення волі. Представниками Сили людей та Блоку Петра Порошенка «Солідарність» було виявлено пусті протоколи, тобто протоколи були поставлені мокрі печатки, були підписи членів ДВК, проте не було заповнено граф там, де відповідна кількість голосуючих за кожну партію, за кожного кандидата проголосували. Безпосередньо тут є дві сторони. Одна з сторін – це те, що дільнична виборча комісія підготовилась до того, що ТВК їх відправить на переписувати протоколи, і вони підготували протокол діючий фактично, але це є незаконно. І друга така підстава є те, що це могла бути якась там фальсифікація виборів або підробка протоколів. Ну, безпосередньо це свідчить про те, що на цих дільницях є така ймовірність, що там нечесно або якісь там з чиїхось там подачок, можливо, були там ці протоколи написані. Одна із голів дільничної комісії зі своєю заступницею, помітивши журналістів на засіданні Костопільської міської виборчої комісії, щинила скандал. Мовляв, не хочуть, щоб фіксували їхній звіт про волевиявлення громадян на їхній дільниці. Ви не маєте права мене фотографувати. Я цього не хочу. Є закон, який захищає мене як особи. Ви не маєте права, на суд подам. Перше мене фотографувати, ти мене спитаєш, чи хочу я цього. Після довгих мовлянь головою комісії Русланою Вітошко і обіцянок про те, що допоможуть вирішити питання із неточностями у цифрах, члени дільничної комісії все ж зайшли до зали. Пізніше було виявлено, що у них не опечатані належним чином бюлетені, які голова комісії власноручно заклеїла скотчем. Врешті-решт цю та декілька інших дільниць було відправлено на перерахунок бюлетенів через неточності у цифрах. На цьому скандали у Костопільській міській виборчій дільниці не завершились. Через те, що журналісти фіксували чисельні порушення, у присутніх почали здавати нерви. Одна із кандидатів у депутати напала на журналіста, мовляв, він не має права перебувати на засіданні, після чого підійшла і вихопила телефон. А ви просили мене дозволу мене знімати? Не треба, я в адміністративному приміщенні знаходжуся. Так, в громадському місці. А я фізична особа, я заперечую. Не маєте права. Я заперечую, я фізична не особа. Не маєте права. Конституція гарантує мої права. Ні. Конституція гарантує мої права. Варто зазначити, що журналіст працювала весь день у приміщенні міської ради на засіданні Костопільської міської виборчої комісії і була зареєстрована належним чином. Я декілька днів працюю на цій дільниці як журналіст. Власне кажучи, кожного разу я приходжу, реєструюся, пред'являю посвідчення. Дівчата бачили і можуть це підтвердити. Я пред'явила посвідчення і цілий день сьогодні знімала. Сьогодні одній із працівниць Костопільської міської ради і кандидату у депутати не сподобалося, що я знімаю, підійшла до мене, почала кричати, неадекватно себе вести, штовхатися, і в кінці кінців виходила в мене телефон, який я пізніше знайшла на стільчі. Журналіст викликала слідчо-оперативну групу, яка зафіксувала вчинене правопорушення. У статті 171 Кримінального кодексу України сказано, що умисне перешкоджання законні професійні діяльності журналістів караються штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років.